Унікальні машини, дирижаблі та всюдиходи. У музеї «Машини часу» відкрили нову виставку саморобного транспорту. Нові експонати – родзинка залів музею. А створили їх науковці та інженери ще у 70-80-х роках минулого століття. Занурилась в історію винаходів і знімальна група «Відкритого». З десяток експонатів на виставці – частина нової колекції саморобного транспорту, яку збирали співробітники музею з приватних колекцій. Ми дивилися, що для людини зараз буде актуально. Ітог цієї виставки нашої, для того, що ми хочемо підвести, що не потрібно просто щось купувати в магазині, потрібно спробувати самому щось створити. І, знову ж, зараз під час війни це теж дуже важливе дійство, тому що багато людей змогли щось робити своїми руками, і в якийсь період часу вони виручили нашу армію. На виставці і дирижаблі, і автівки, і всюдиходи. А родзинкою експозиції став паровоз «Су». Створив його винахідник Анатолій Іванович Філіпенко ще наприкінці 80-х років. Майстрував у приватному будинку, а складні деталі робив за місцем роботи на Дніпропетровському тепловозоремонтному заводі. На жаль, запустити паровоз садової залізничної дороги Анатолій Іванович так і не встиг. Наразі співробітники музею сподіваються, незабаром у залізного коня вдихнуть нове життя. А поки відвідувачі можуть побачити на власні очі паровоз та дізнатися про життя винахідника. Цей паровоз Філіпенко Анатолій Іванович зробив для своєї дочки, для садової залізної дороги. Він хотів, щоб його дитина чим займалася. І це їй було цікаво. Він почти діючий образець. За багато років на вулиці він трошки, хоча в нас є бажання його встановити і може навіть проїхатись по музею. Серед цінних експонатів і автомобіль «Амфібія Муравей». Його створив у 1975 році уродженець Ізюма Шкарупа Григорій Трохимович. Працював винахідник на місцевому оптико-механічному заводі «Електриком». А ідея створення чудо-машини виникла в чоловіка ще під час Другої світової. Він учасник війни, Другої світової. І коли він під'їжджав до одного міста на грузовому автомобілі, він теж хотів пересічь річку, але мост був розбитий. И именно тогда он сказал: я вернусь домой и создам автомобиль, которому разбитые мосты нипочем. У него стоит мотоциклетный двигатель с двумя коробками передач, который понижает передачу, когда он входит в воду. А в воде он плавает за счет того, что у него идет привод на колесо, и на приводе сделано грибное колесо. Автомобіль «Балтика», створений наприкінці 70-х, теж частина експозиції. Винахідник Віталій Васюченко створив її з придбаної в таксопарку машини «Волга ГАЗ-21». Відреставрував, а кузов зробив зі склопластика. Ззаді у нас почти а-ля Америка 60-х років, десь так пантіак вийшов. Ну а спереді то ли у нього духа не вистачило, то ли запчасті були ограничені, тому спереді у него такой москвич-чайка получился. И когда пошел регистрировать автомобиль в ГАИ, представитель ГАИ сказал, что мы не будем регистрировать этот автомобиль, он очень вызывающий. То есть, вопрос, в чем же он вызывающий? Оказалось, что представитель ГАИ не устраивал руль из дерева. То есть он сказал, что в советской машине не может стоять такой эксклюзивный руль. А ще тут є лосьонок розробника Івана Лук'яновича. В автівці двигун від «Запорожця», бо оригінальний винахідник, на жаль, зробити не встиг. Та й автівку трохи модернізували в музеї під місяцехід, адже все життя конструктор працював на Південмаші. Так. Відчиняємо. Потім сюди сідає людина. З цієї сторони, щоб сіла людина, перекидується руль. Рулювати можна справа і зліва. Експозиція не залишила байдужими і відвідувачів музею. Сюди ми прийшли перший раз. Дуже цікаво, дуже феєрично. Я в захваті, дитина також в захваті. Самого глазки розбігаються, інтересно. Молодці, звісно. І цей поїзд, я так розумію, вручну самі зробили. Тобто дуже цікаво. Советую приїжджати дивитися, особливо з дітьми. У музеї кажуть, колекцію таких унікальних винаходів планують поповнювати. Тож запрошують всіх бажаючих пірнути в атмосферу минулих років. Музей працює щодня з 10 до 18, у вихідні з 10 до 20. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».